Перші знімки з Марса надіслав китайський ровер Джуджун. На світлинах видно антенну марсохода і сонячні батареї, а також рейки для спуску апарата з посадкової платформи. Китайський марсохід приземлився на червоній планеті в суботу. Найближчими днями він спуститься з платформи і почне вивчати поверхню північної півкулі Марса. Джуджун шукатиме ознаки життя, досліджуватиме ґрунти, ділянки, вкриті кригою, та атмосферу планети.